В оновленому онлайн-форматі цього року пройде традиційний фестиваль театрів для дітей «Інтерлялька». Це буде трошки така нова ситуація в нашому театрі, тому що ми завжди проводили його традиційно, за участю багатьох кількості учасників, як із України, так і із зарубіжжя. Завжди така була ситуація в театрі, що окрім наших прекрасних колективів, які приймають участь у фестивалі, у нас діє високоповажне журі. Тобто це не тільки фестиваль, але це і фестиваль, і конкурс. Роботу лялькарі розпочали з липня. Тоді й почали приймати від театральних колективів заявки на участь. Участь у фестивалі приймуть не тільки колективи з України, а й з усього світу. З 1 по 4 жовтня місто Ужгород стає театральною мекою. 17 колективів покажуть свої роботи, 7 театрів з-за кордону. Такі країни у нас будуть представлені, як Ізраїль, Болгарія, Словаччина, Аргентина, Грузія, Литва і Україна. Наразі ж триває відбірковий період, під час якого обирають 12 кращих вистав для участі у онлайн-фестивалі. Стартує фестиваль 1 жовтня. Протягом 4 днів кожен охочий абсолютно безкоштовно зможе переглянути ці вистави. Фестиваль «Інтерлялька» проходить в Ужгороді з 1990 року. Покликаний для естетичного, духовного виховання підростаючого покоління. А ще організатори мають на меті популяризувати лялькове-театральне мистецтво. Відкривався він напередодні 91-го року, коли ми стали незалежною державою. А це ще були часи імперські. Це перший міжнародний фестиваль театрів ляльок. Перший. Це початку нашого українського, розвиток нашого сучасного українського театру ляльок. «Інтерлялька» – не просто фестиваль, а й конкурс. Змагатимуться колективи у номінаціях «Краща жіноча, чоловіча роль», «Краще режисерське втілення», «Приз глядацьких симпатій», «Приз дитячого журі» та «Гран-прі».